Райдер? Райдер? Десь він помирає. Відорвалося кусочок. Але в От. тебе ще є три Ну, райдера десь чи рейдера. один, два, А покажи, які в чотири. тебе тут. Ну, мене є, мам, низ, москай низ. Мене є один, два, Не можна по цьому трогати. ні, Ти покажи на стіні, скільки в тебе, які в тебе є машинки. Айскрім, я бачу, десь машинка є. one, later, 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 later. А хто ще є тут з папітролю? Покажи, які ти наклейки понаклеїв. Еверест. Double Де? Я не бачу chase. Еверест. О! Еверест є. Хто тут ще є? Рабер. І хто ще? А тут скільки? Маршала Мама, скільки? І Маршал тут. ти тут. І тут на ліжку Марк понаклеював собі наклейки. І там. Локи, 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 локи. Роки Марк наклеїв. Локи. Локи і локи. Чейз, чейз, чейз. Мауса. Марка, покажи, які тебе на цьому. На стіні, які тебе тут в кімнаті наклейки, синулька. Мам, що це називається? Тракер. Пише тракер. Блокер. Блокер. Тракер. Скай. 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 А хто подарує тобі оцю такий песик, що дзвоне? Хто? Мой дітер. Твій друг? Та, мой дітер. Дітер. Тож не поламай. Мой Віктор подарив. А покажи Вікторові привіт передай. Привіт, Віктор. Песик. Він все подарує. Такий песик, і тут пише. Тут пише three true friends only a call away. Це просто м'який оцей песик, м'ягенький, так? Це такий самий, він... Це вони прощались, як ми їхали в Онтаріо, і він приніс подарок True Friends are only a call away. І десь зробили ще фотку совмісно, ну щось... Казала, що перекинь, не перекинь. Ми так ще й не дзвонили, бо вже тут 4 місяці ще. Це Іра мені подарила. Та ні, це не Іра подарила. Що це? Не знаю. Давай, Марк, розкажи, які в тебе тут машини. Це Іра. Які в тебе тут машини? Та, це Іра подарила. Добре, най буде Іра. Я гадав, зранку були. Ти бачила Іру зранку? Коли? Зранку бачила Іру? Не бачила. Бачила. Точно. Точно бачила? Так. Оце Іра подарує мені ці зайчик. Та я бачу. Синулечка, я поприбирала всюди. Давай ігрушечки твої не будемо викладати. Синулька, давай? Будемо. Дивись, як це мама поскладала. Давай не будемо, синуля. Будемо. Зайчик, пліз. Не треба це все викидати, синуля. Я давай. Давай краще... На що, Марк? Давай краще би показав, які в тебе наклейки тут є. Бетономішалка, які в тебе тут класні машинки, гоночні. Евакуатор. Евакуатор, трактор. Ескаватор. Вертольоти, самольоти. Мам, давай злим оце. Та потім вже тату їдемо зараз йдемо в спортзал. Мама. Десь наш ти це все покидає. Давай, повибирай і потім будемо грати. Мама. Саді. Це як називається ця гра? Так, боу. Боулінг. Боулінг. Марк, Дід Мороз приніс йому хокей грати. Він покатив. Грає в хокей, так, синулька? Мам, десь. Десь на штату там їде. Мама, десь.
так у нас сьогодні, субота у нас сьогодні. Мама, каток, десь каток. Угу. Мам, я що ти ще тут маєш? Мам, десь. Телефон? Телефон. Ні, це пульт. Пульт. Це. Що, не працює? Батарейки сіли? Це тобі було тільки, може, пару місяців, як це купили тобі. Мама купила тобі в Walmart. Ти був маленький, маленький пляко коляс. Мама купила, воно так гарно грало. Давай! Що, тут більше нічого нема. Давай складати. Давай назад будемо складати це все, синулька, давай. Ігрушки назад поскладаємо. Ну тільки поприбирала. Мама сказала тату, що мама поприбирала, а це вже бардак зробив синулька. Які тут тобі іграшки є? Свинка Пепа? Свинка Пепа, і до неї є фломастери, це нам Володя привіз був з Торонто, як ми шарили брендом, розмальовувати. Марк, ви був один рочок, так? А ти був бейбі, це твоя перша іграшка, це вроді Мар'яна принесла. А вот вона. Перше тарахкальце таке. Папа, ти був маленький-маленький. Папа, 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 папа. Це має бути паличка до цього, Марк. Ана тебе, ана тебе, ана тебе. Цілу стіну наш Марк розклеїв наклейками. Цілу стіну. Це баба тобі була купила, як ти був малесенький. Візочку. Де ж вона допомогла? Це баба Ліна тобі купила? Ти був маленький бейбі. Так, Марк? Мама тобі чіпала на візочку. Вона робите. То ти зараз і мене робиться. Семец. В неї шийка робиться така велика. І маленька потім, і така велика шийка. І так, і маленька. І семец. І сендвіч? Це, вода. Ходи, синулька, будемо гамати, йде? Марк, пішли, зайчик. Синулька, йде, зайчик? Давай, поскладаємо цю. Мам, я садику. Мам, я садику. Кіла, кіла, пеба, це що таке? Нові пісні, ти знаєш? Марк, що тебе на цьому робиться? Це якийсь ужас. Давай. Складай тут. Давай, складай. Ти складай. Я що, розкидала це? Давай. Лови. Лови. Давай, тримай, я буду закидувати. Вона де? Спасіба. Жух. Жух. Вже важко тримати? Давай. Жух, жух, жух. Не попало. Це сюди. Давай, клади, дивися, тут вже дротик виліз. Може буде без форми на ящик. Давай, Марк, давай, клади його на місце до уголок. І будем... Давай, синуля.